Друзі, зустрічайте в нашій студії Вероніка Тупицька, Вікторія Кучер та Тетяна Окітіна, студентки Дніпровської академії музики імені Глінки. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ой, як вони всі разом так. Доброго ранку своїми голосочками. Пропоную розпочинати з музики. Для того, щоб ми не говорили, Костя не відволікався. Від чого? Я зараз буду відволікатися. А нове? Поїхали. Вам вони заслуговані, вони щирі і від усього серця. Гарно, просто круто. По-народному і про Шевченка. Так, дівчата, тепер будемо з вами розмовляти. Розповідайте, ми знаємо, що чарівниці, вони відомі не тільки в місті Дніпрі, не тільки в Україні, а й за кордоном. Так? Так. Але давайте більш детально говорити саме про чарівниць. Як давно існуєте, як давно зібралися? І вас дуже багато. Вас не три дівчини там сидить, однозначно. Ну, у 1956 році Лідія Степанівна Воріна, вона організувала колектив із студентів Дніпропетровського університету і студентів музичного училища імені Глінки. І так створився колектив «Чарівниці». Назва пішла від улюбленої пісні дівчат «Чарівна скрипка» Ігоря Поклада, і тому назва «Чарівниці». І у 72-му році також Лідія Степанівна організувала одноіменний ансамбль «Чарівниць» у місті Саратов. І зараз цьому колективу вже 45 років, а нашому, як і у Дніпропетровську, вже 62-га річниця. Боже, 60?
2 роки. Так. А скільки ви в цьому колективі? Ну, на 60 років це однозначно. 7-8 років. 7-8. 7 чи 8? Наш колектив, він на базі консерваторії імені Глінки. Угу, це ми так, знаємо. У нас і консерваторія, тобто навчаються дівчата, які в цьому колективі, а також у музичному коледжі. І тому завдяки цьому нас дуже багато, у нас близько 25 дівчат. І хлопці, і чарівники. Так. Дуже круто. Так, скажіть, будь ласка, виходячи з того, що ви дуже, предуже, скажімо, видатний колектив, окрім, скажімо, пісень, які всім відомі, чи є у вас авторські роботи? Так, звичайно. Наприклад, нещодавно, 10 лютого, так, відбулася прем'єра кантати, яка називається так. Мартинюк, так, йшов козак долиною на теми українських козацьких пісень. І про Петровщину саме. Так. І там лунали ваші авторські роботи? Не наші, а саме Валентини Мартинюк. Це вона написала унікальний твір для капели бандуристів. Фортепіано, солісти, серед яких і народний голос був, і чоловіче тріо, та численні ударні інструменти лунали. Це була феєрична прем'єра. Можна сказати, світова, бо такого в світі ще ніхто не робив. А, ось так. А як, я якраз хотів запитати, в чому унікальність була цього концерту, цієї прем'єри? Я так розумію тим, що це пісні саме на Дніпрянщини. Так. І в тому, що вона ще... Тандем українських пісень і численних ударних інструментів. Разом з капелою бандурист. Боже мій, і це складно. Це не складно, це масштабно. Якщо це можливо, я попрошу показати саме бандуру крупним планом, якщо у нас вийде, будь ласка, я просто хочу одразу дівчат запитати. Це не гітара, це не укулеля, це вам не скрипка чотирьохструнна, це бандура. Скільки там струн? Там можна заблукати, як в лісі чорному. Ну, як вас хватає сили на них? Ну, струн в кожного по-різному. Максимально. А, ще й так? Ну, якби стандартно це 64 струни. 64 струни? Боже. Як вони... Давайте розкажіть там трішки. А нота 7? Нота 7, механіку гри саме на бандурі. Де ля мажор? У нас бандура хроматична, насправді. Яка? Хроматична. Це як? Я не обізнаний взагалі. В принципі, стрій такий, як у фортепіано. Тобто ми можемо зіграти ось. Усе. Ага. Ось. Як вони підрозділяються під собою? А вже не видно, до бандуру крупним планом. Вони по черзі вистроєні. Ось. І кожна нота, і дієзи, і бімолі, вони тут відображені. Тобто, в принципі, дієзи, дуже легко. Бімолі, так. Слова для мене просто невідомі. Я навіть не можу розуміти, про що дівчата. Давайте від цього відійдемо. Так. Скільки треба, наприклад, щоб первинно володіти саме цим інструментом? Скільки часу треба витратити? Декілька років, так точно. Декілька років. Діти ж навчаються в музичній школі, то десь 7-8 років вони вчаться цій ігрі на інструменті. Але, в принципі, якщо займатися кожного дня систематично по 3-4 години, то, мабуть, за 3-4 роки можна освоїти цей інструмент повністю. І стерти пальці по третю фалангу. Бачиш, що дівчата такі спеціальні. Так, до речі, ми побачили, ви їх чимось там приматуєте, це накладні, якісь у вас ногті, манікюр якийсь особливий. Це моя улюблена штучка, тому що до мене приходили бандуристки, вони говорили, а ми їх самі робимо. Або ми їх замовляємо, і буває таке, що у нігті губляться, і тоді ми не можемо грати. Так, справді, це без них дуже важко. І, в принципі, ми завжди граємо тільки з ним. Це як для гітариста медіатор, так для нас нігті. Ага. Прикольно. Були завжди свої. Давайте повернемося до сьогоднішньої нашої загальної теми. Це день народження Тараса Григоровича Шевченка. І хоча він сам не грав на музичних інструментах, ну, як нам кажуть, принаймні, можливо, вже і грав, ніхто не знає. Так, хоча, коли читаєш його вірші, його твори, вони якось автоматично просто накладаються на музику. І навіть збірка в нього називається «Кобзар». Перше питання під номером 1. Чим відрізняється «Кобза»? Від бандури. Відповідайте, це було одне відповідь. Ну, часто, можна сказати, порівнюють кобзу з бандурою, але різні інструменти. Так як бандура, як ми казали, хроматична, а кобза – це лютневий інструмент, який має лади. От,
Ну, на грифі зажимаються так, як на гітарі. Ну, вона більш зроблена до гітари. І в рівному скупці бандура відносно молодий інструмент. Насправді. Так, в такому вигляді, як ви зараз її бачите, в концертному вигляді, це вже в другій половині минулого століття вона з'явилася. Круто. До цього вони робилися індивідуально під кожного кобзаря, який грав на ній. Ну, ми не хочемо зараз чути, як лунає кобза, тому що її немає. Ми хочемо почути, як лунає ще раз. Так, як лунає бандура. А коли їх три, друзі, то я вам хочу сказати, коли знаходишся поруч, в очах просто темніє. Це навіть не стерео. Пармушиться голова, так, це на вам не 5-1 сабвуфери, які стоять. Це наш це народний інструмент. Музика. Так, дівчата, вам струни. Круто, друзі. Ще раз вам оплески. І... Друзі, хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітали представниці, учасниці капели бандурістів «Чарівниці». Дівчатка, хочу запитати у вас, як у чарівниць, чим наразі пишається колектив найбільше всього? От що у вас викликає гордість? Ну, як ми вже сказали, у нас нещодавно відбулася оця глобальна прем'єра кантати Валентини Мартинюк. Прийшло неймовірна кількість гостей. Ну, ми саме так прийняті називати. Не глядачі, а саме наші гості. Тому що ми раді були бачити кожного, кому не байдужа наша творчість, кому не байдужа бандура і взагалі мистецтво. В принципі, так. Так? Так. І ми знаємо, що незабаром відбудеться в Музичній академії традиційний міжнародний фестиваль «Музика без меж». Так? В чому його буде особливість цьогоріч? І чому брати участь? Пані Анастасія, питайте. Ми не будемо брати участь у цьому фестивалі. Як? Я не прийду. Я йшов тільки туди ради вас, чарівниць. Все, мене образили. Приходите, почекайте. Чекаю. Він унікальний в тому, що, до речі, на цей фестиваль прибуде литовський виконавець Вітаунтас Тетенкас, і він буде грати на національному литовському інструменті бірбіне. Чимось схоже на кларнет. Ну, от як на мене, я чула цей інструмент, і думаю, буде дуже цікаво побачити такий виступ. Унікальний виступ. Дівчатка, якщо ви не будете брати участь в музиці без меж, то говоріть, відкривайте нам трішки завісу на плани на майбутнє, на ближнє майбутнє, на весну та, може, на літо. Ми будемо грати на концертах, які присвячені Тарасу Шевченку, також нас запрошують, так як і ми тріо або дуети. Ну, майже всі учасниці колективу «Чарівниці», хтось десь і пограє на якомусь концерті. Можливо, хтось десь та й пограє. А скільки взагалі в колективі людей? 25 дівчат. 25 дівчат і 25 хлопців? Ну, взагалі, 23 дівчини, мабуть, і 2 хлопці. І 3 хлопці. І 3. Малий відсоток, але є. І ще одне таке питання. Дуже-дуже популярно зараз, коли музиканти будь-якого жанру, на яких би інструментах вони не грали, вони грають кавери, переграють якісь відомі пісні. Чи є у вас таке, окрім традиційної української музики або пісень з кобзаря, чи граєте ви щось із сучасності? Леді Гага. Ні, ну, я жартую. Деспасіто.
Ні, колективом саме чарівниці, як капелою, то ми грали, наприклад, твір Міладзе. Міладзе. Так, як було «Прежді віка». От, а так саме дуетами і тріо більше граємо кавери, так як це. А там якийсь репчик, хіп-хопчик, так, такого. Ну, я не знаю. З народними інструментами ми більш поетниці. Просто поки ми навчаємося, то напрям творів більш академічний йде. Ага. А вже як ми вільні і маємо трохи вільного часу, то звичайно підбираємо деякі мелодії і просто заради розваги. Круто. І напослідок ми хочемо попросити вас ще зіграти одненьку, якщо можна, якусь таку бадьору, веселу, щоб в нас був заряд бадьорості на цілий тиждень наступний. І у вас... А що ви там одразу клацаєте? Якийсь режим... Таке, знаєте, що водій зараз буде кудись їхати, чок-чок, клас, там щось, це змінюєте тональність? Так, чи... ми змінюємо тональність, це перемикачі тональності. Боже мій, як все складно, господи. Це не фортепіано, це не дві педальки. Пані та панове, для вас грає чудове. Грають? Грають, так. Учасниці капали бандуристів, чарівниці. Чарівниці. Просимо. Учасниці капели бандуристів «Чарівниці» Вероніка Тупицька, Вікторія Кучер та Тетяна Окітіна сьогодні були в нашій студії, дарували нам таку незабутню, автентичну, народну атмосферу.